На голодному пайку на Черкащині сотні лікарів лишилися без грошей. Медикам урізали зарплати за цей місяць, а перед Новим роком вони взагалі ризикують не отримати нічого. Чому медзаклади без фінансування, розбирався Станіслав Кухарчук. Уже тиждень Борис Якович на лікарняному ліжку. Швидка привезла його непритомним. Лікарям вдячний. Єдине, на що нарікає, усі медикаменти треба купувати власним коштом. Оцього тільки вважаю, що... В общем, треба багато грошей платити за лікарства. Ну, а в лікарні нічого свого немає? Ні, нічого. Самі. У Лисянській райлікарні не те, що на препарати. На зарплату грошей не вистачає. За листопад медики отримують неповну ставку, а в грудні їм і цього не обіцяють. Дефіцит лікарняного бюджету – 2,5 мільйони гривень. Щоб якось заощадити, персонал відправляють у неоплачувані відпустки. Ті, хто залишився, працюють за трьох. Щоправда, на мінімальну зарплату. Дуже багато, дуже багато. Бо в них лежить у нас 30-35 чоловік. Дуже багато післяопераційних. Звісно, це сьогодні виписалося. Дуже багато роботи. І це, представте, оттуда і сюди. І за 300. Як ви вважаєте, це нормально? З необхідних лікарні 25 мільйонів гривень держава виділила 16, ще 4,5 дав район, але коштів все одно не вистачило. Аби зекономити, медзаклад міг ще на початку року скоротити відділення стаціонару у селах. Однак рука не піднялась, каже головний лікар. Тепер же про звільнення попередили більше як 40 працівників. Скорочуємо терапевтичне відділення номер 2 з базуванням в селі Виноград. Інфекційне відділення в селі Бужанка заплановане на 15 стаціонарних ліжок. Стоматологи, ті, що працюють на селі. Намагаємося дізнатися в райадміністрації, чи є гроші на фінансування лікарні. Голову в Лисянці ще не призначили, а на місці взагалі немає нікого з керівництва. А до мене теж поїхала. Так ще ж на похорон. Мабуть, все керівництво поїхало, я ж не знаю. Отримати коментарі в районній раді теж заледве вдалося. Там кажуть, 4,5 мільйони гривень, які виділили лікарні, це гроші на модернізацію закладу. Більше коштів у районному бюджеті немає. Навірно, дефіцит бюджету не тільки у нашому районі. Дефіцит і не тільки в нашій області. Дефіцит бюджету – це по всій Україні. Проте ситуація, схоже, не безнадійна. Днями уряд ухвалив рішення спрямувати на дофінансування медзакладів 326 мільйонів гривень. Але з 1 квітня державної субвенції лікарням вже не виділятимуть. З початком реформи заклади отримуватимуть кошти за виконану роботу від Національної служби здоров'я. Однак Лисянська лікарня через брак фінансування так і не змогла підготуватися до цього етапу. Тож невідомо, чи отримуватиме вона гроші. Станіслав Кухарчук, Богдан Журавель, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.